Населення активно озброюється, особливо те, що живе неподалік зони АТО. На Луганщині вилучили кулемет, який місцевий мешканець зберігав у власному гаражі. Зброя часів Радянського Союзу, проте нещодавно використовувалася, скоріш за все, у зоні бойових дій. Танковий кулемет чоловік знайшов півроку тому під час боїв у Рубіжному. І не сьогодні-завтра планував віднести до міліції. Принаймні, це його версія. Это местный житель нашел, да? Да, это местный житель, получается, житель города Рубежная. Mm-hmm. Нашел, обнаружил, забрал и принес себе в гараж на хранение. А каким же образом он решил отдать? Прошло с мая месяца, уже декабрь, и он решил отдать это оружие? У нас была оперативная информация о том, что у него незаконно находится, хранится данное вооружение. У него было желание отдать. Мы его нашли. Раньше, скажем так, состыковались с ним в ходе там беседы, он изъявил желание добровольно его выдать. Этот предмет стреляет с помощью электронного привода, то есть вот, можете обратить внимание, нет курка, угу. С помощью приборчиков. А это нужно еще дополнение к нему, да? Да, тут провода прикручиваются, угу. И с помощью электронного тока, с помощью еще одного прибора осуществляется выстрел. А в Кіровограді співробітники УБОЗу затримали чоловіка, який зберігав пістолет з глушником та набої до нього. Щоб бути готовим до візиту міліціонерів, чолов'яга тренувався і стріляв вдома по стінах. Правоохоронці виявили у перегородках півдесятка слідів від куль. Ті зайшли глибоко у бетон. Шляхи походження зброї, а також її призначення вивчає слідство. Під час сенсорного обшуку у підозрюваного було виявлено та вилучено автоматичний пістолет Стечкіна, 21 набої до нього калібру 9 мм, глушник, металеву рамку до пістолету. По даному факту відкрито кримінальне провадження, підозрюваного обрано міру запобіжного заходу взяття під варту. Триває слідство.